Ви користуєтесь Телеграмом? Я так, але все частіше задумуюсь про альтернативи. І взагалі, що ми знаємо про Телеграм? Чи дійсно він такий захищений? Вітаю на моєму каналі. Давайте разом розберемося та подивимося на альтернативи. Отже, Телеграм – месенджер, який тісно увійшов в наше життя. І це я кажу не тільки про країни, які постраждали від столітньої окупації Росією. У Європі та США ним також активно користуються. Але з ним є ряд питань. По-перше, походження. Його творець Павел Дуров. З публічних джерел відомо, що в нього віджали ВКонтакті, після чого він переїхав до ОАЕ, Об'єднаних Арабських Еміратів, та розробив Телеграм. Месенджер поступово набирав популярність. Можливо, це не так, але стрибок популярності, за моїм таким спостереженням, в нього стався після історії з ключами шифрування, коли Дуров відмовився передавати ключі від його месенджера, хоча там і передавати так-то було нічого. Після цього Москомнадзор почав блокувати Телеграм, але в них нічого не вийшло. Вийшло тільки зганьбитися. Після цього всі якось увірували в безпеку Телеграму, хоча шифрування є лише в секретних чатах, якими рідко хто користується. Шифрування в звичайних чатах теж є, але діє воно лише, скажімо так, по дорозі від точки А в точку Б. Тобто, умовно кажучи, меми з котиками, які ви відправили, не зможе прочитати хакер, який моніторить ваш трафік, але віртуальний сісадмін в офісі Telegram зможе покекати з них. До надійності самого протоколу шифрування також є питання, адже код закритий, а єдині, хто робить заяви про його надійність, це самі розробники. Русской водке больше 500 лет. How do you know that? Ну, мы изучаем историю, и мы изучаем архивы. Do you have a document or something to show me that where I can see that it's written down? Ну, документы это долго искать, конечно, так не получится. Вы должны поверить на слово. Також іміджу цьому месенджеру не додає той факт, що компанія ніяк не бореться з дезінформацією. Ба більше, вони довгий час не блокували відкритий канал терористичної організації та ніяк не реагували поширенню інформації про напад інших терористів на Ізраїль. Дуров прикривається благою метою дати місце вільному поширенню інформації, адже Телеграм ніяк не просуває інформацію. Ця людина обирає, що їй дивитись. Але от тільки бенефіціари від такої політики не завжди прості користувачі. Я б сказав, частіше за все, це не прості користувачі. Також цікава ситуація з протестами в Башкортостані. Після початку протестів були заблоковані канали, які активно ділилися інформацією звідти. Може, це просто якийсь такий збіг обставин, але щось таких збігів дуже багато. А зараз надіньте шапочки з фольги. Трохи конспірології вам тут накину. А якщо ота катавасія з ключами була лише ширмою спецоперації по легітимізації Телеграму серед українців, таким чином був замінений скомпрометований ВКонтакті, і ми знову понесли всі наші дані до московських лап. Але це лише моя хвора фантазія. Тут шапочки з фольги можна зняти, але Телеграм має сервери на Росії. Телеграм заявляє, що українські акаунти не зберігаються на них. Та ти що? Вірити чи не вірити, тут уже вибирайте самі. Це не всі претензії до Телеграм, але хочу зупинитися на озвученому. На цю рефлексію мене підштовхнули оці відео з каналу Tokar.ua. Це не рубрика «Що подивитися», адже його канал значно більший і в моїй рекламі не потребує. Але як джерело моїх знань я мав його згадати. Також раджу подивитися відео Дмитра Малієва. Він також по поличках розкладає, хто такий це ваш Телеграм. Висновки, які я зробив для себе, це компіляція їх висновків. Гаразд, якщо не Телеграм, то що? Трохи глибше дослідивши ринок надійних месенджерів, я для себе виділив 3 фаворитів. Ну і ще один буде бонусний. Вони можуть стати гарною заміною Телеграму, і зараз коротко про них. Окремо хочу згадати Wire. Я там зареєструвався, трохи поклацав і зрозумів, що для приватних переписок він не дуже підходить. Це більше корпоративний месенджер. Взагалі-то саме так він себе і позиціонує. Тому затримуватись на ньому не хочеться. Якщо ви підшукуєте месенджер для ділових переписок, роботи в команді, то можете спробувати і поділитись враженнями. Чогось більшого я сказати не можу. А перший з надійних месенджерів – це якраз Signal. Він має end-to-end шифрування. Але при реєстрації месенджер попросив в мене номер телефону, що не дуже приватно. До того ж номер ніяк не можна приховати. Я не знайшов такої опції. Це породжує одну проблемку, про яку згодом. Дозволи, які просить застосунок, на можливість переписуватись не впливає. Можете не надавати доступ до сховища, камери, мікрофону, якщо не хочете. Месенджер має десктопну версію.
На Debian ставиться через власні репозиторії. Користувачів Arch обділили і знову доведеться лізти в AUR. В цілому ж месенджер зручний та лаконічний. Окрім текстових повідомлень, в Signal можна дзвонити та створювати групи. Досвід користування мені взагалом сподобався, і мені стало цікаво, чи підходить Signal для ведення новинних та розважальних каналів. Для експерименту я декілька днів вів групу з мемами. За результатами цього експерименту можна сказати, що те, що я вів, дуже умовно можна назвати каналом. Публікації надсилаються від імені адміна. Користувачі скаржились на незручність надсилання реакцій, немає можливості коментувати пости. Хоча в захист можу сказати, що і в Телеграмі така можливість з'явилася відносно нещодавно. І то вона трохи калічна, як на мене, не в плані користування, а в плані реалізації бекенду. Ну і напевно найголовніший косяк, що кожен в цій групі може подивитися номер телефонів інших людей. От я не знаю, куди дивились розробники Signal, коли не змогли додуматися до такої важливої функції. От наче все класно, але оця єдина дрібниця перекреслює все. Також з точки зору адміна можу сказати, що відкладені публікації можна робити лише з телефонної версії. З десктопної, на жаль, такої можливості немає. А ще тут є Stories. Не знаю, навіщо в месенджери зараз пхають Stories, але вони тут є і ними можна користуватися навіть без преміум підписки. Додам також, що український військовий Євген Карася згадував про Signal та наводив аргументи за переходу саме на цей месенджер. Більше можна почитати в його іронічно телеграм-каналі. Якщо не забуду, то залишу посилання в описі. Також хочу відмітити той факт, що історії не підтягуються, тобто на новому пристрої вам не буде доступно попереднє листування, що логічно, адже Signal не має серверів, де це все лежить. Ще один месенджер, який я спробував, це Session. Для реєстрації в ньому не треба ні номера телефону, ні пошти. Застосунок згенерує вам унікальний ідентифікатор та фразу для відновлення. За допомогою ідентифікатора з вами можуть зв'язатися інші люди, а фраза потрібна для доступу до вашого аккаунту. Якщо ви її втратите, то втратите доступ до вашої переписки. Тому застосунок радить записати цю фразу на папері і зберігати вдома, щоб ніхто не зміг заволодіти вашою перепискою. Цей месенджер чисто для переписок. Тут є дзвінки, але немає каналів. Є групові чати, але для якихось новинних стрічок хотілося б мати саме канал. В цілому ж месенджер надійний та конфіденційний. Дизайн трохи кульгає, але це можна пробачити. Українська мова також підтримується частково. Частина меню перекладена, частина ні. Десктопна версія поширюється через AppImage, що є універсальним способом запуску програм на Linux. Дзвінки не шифруються і навіть вимкнені з коробки, а при увімкненні застосунок попередить, що це не так і надійно. Також типово неувімкнені сповіщення про нові повідомлення. Доводитиметься самостійно перевіряти їх. Це пов'язано з конфіденційністю, адже сповіщення використовують сервіси Google. Ця опція вимкнена, але в налаштуванні її можна увімкнути. Тут обирайте, як вам зручніше. В сесії, як і в попередньому месенджері, можна писати самому собі для зберігання нотаток. Бонусний варіант, адже він не входить до переліку захищених месенджерів. Це Discord. Він є одним із популярних месенджерів. Думаю, багато хто про нього вже чув. Взагалі він заточений під створення тематичних каналів, гільдій, спільнот та іншого, але його можна використовувати і для приватного листування. При реєстрації не питається номер телефона, але має лише базові методи захисту повідомлень. Як на мене, все ж таки краще користуватися ним, ніж Телеграмом. Якщо ви ведете якийсь канал, наприклад, новинний, чи спільноту в Телеграмі і хочете кудись переїхати, то придивіться до Discord. Там навіть буде більше можливостей для вас, як для творця чи адміна. Я веду такий сервер, де збираю Linux-спільноту, і скажу, як адмін, мене все влаштовує. Можна створити своїх чат-ботів, розподіляти ролі і за допомогою них відокремлювати тематичні кімнати. Те, що в Телеграмі є в платній версії, тут є базовим функціоналом. Ну і раз вже заговорили про Discord, то запрошую вас в свою спільноту. У нас там затишно та можна потеревенити на різні теми, не тільки про Linux чи ігри. А найголовніше, так ви будете в курсі новин цього каналу та зможете впливати на наповнення цього каналу, беручи участь в голосуваннях. Голос меценатів особливо важливий. Для цього я нещодавно створив новий чат з інструкцією. Всі деталі в Discord. Посилання буде в описі. Тепер розповім про щось схоже на Discord, але з шифруванням. Це Matrix. Matrix є децентралізованим месенджером. Існує два шляхи. Перший максимально безпечний на межі з параноїдальністю.
При великому бажанні ви можете купити малинку або якийсь інший міні-ПК, підняти там WireGuard VPN, щоб загнати в тунель ваш трафік, та підняти там сервер Matrix з шифруванням. Цей спосіб максимально захищений та конфіденційний. Всі ваші дані зберігаються на вашій машині, листування шифрується ще й в VPN-тунелі. Але цей спосіб далеко не для всіх. Другий спосіб для простих користувачів. Можете зареєструватися на вже готовому сервері. Раджу використовувати офіційний сервер Matrix. Взагалі, Matrix – це лише система, яка має кілька клієнтів, які ви можете використовувати, і в них різний функціонал. Я використовував Element, тому все, що буде сказано, стосується саме його. Функціонал Element близький до Discord, але багато чого немає. Наприклад, система ролей трохи гірша, скромніша чи що. Або ж я таки не до кінця зрозумів, як нею користуватися. Можна створити простори, аналог серверів Discord. Чати можна об'єднувати в кімнати. Таким чином формується коло інтересів. Тобто різні новинні ресурси, пабліки чи групи для спілкування можуть зручно організувати свою роботу через Matrix. Що стосується простих користувачів, то є шифровані переписки та дзвінки. Писати самому собі не пробував, бо тут можна просто створити хоч 10 приватних чатів і підписати їх нотатки. Можна перекидати файли, ставити реакції, ділитися повідомленнями. Якщо ви злякалися слова «децентралізований» і «різні сервери», то не бійтеся. Matrix організований так, що ви зможете переписуватись із своїм знайомим, навіть якщо він зареєструвався на іншому сервері. Це і є децентралізовані соціальні мережі. Як користувачі, не думайте про це. Достатньо знати одну особливість таких мереж. Адреса Matrix аккаунта складається з двох частин. Перша частина – це ім'я користувача, а друга – після равлика – це ім'я серверу. От і вся наука, яку має знати користувач, щоб знайти свого співрозмовника. Використовував цей месенджер недовго, але досвід мені сподобався. Окремо хочу сказати про чат-ботів. В Signal наче є API для створення чат-ботів, але я з нею не розбирався, бо в тому прикладі, що я бачив, треба було вказати номер. Для сесії я прикладів не знайшов. Труднощі додає назва. В деяких прикладах я достоту не зрозумів, мова йде про месенджер чи про якусь сесію. Discord та Matrix мають свої API для створення чат-ботів на мові Python. З цими месенджерами точно проблем не буде. З усього вище сказаного для себе я роблю висновки, що Signal та Session підходять для людей, які використовують месенджер за цільовим призначенням, а саме лише листування та обмін якимись документами. При цьому я побрав Session через більшу приватність. Кого не бентежить публічність номеру телефону, можуть користуватися Signal. Якщо ж ви хочете отримати якісь новини чи спілкуватися в тематичних групах, то обирайте Discord чи Matrix. В цих месенджерах повно серверів з розважальною тематикою, і немає нічого суспільного. Принаймні, коли я в Discord намагався знайти якусь спільноту Києва, то мені видавало лише один запит з посиланням на спільноту по доті. І знаєте що? Поки одні кажуть, не хочу там реєструватися, бо там немає контенту, будуть люди, які стануть першими і займуть нішу. Тож, наступна інформація для людей, які хочуть створювати чи вже ведуть якісь групи. Саме в ваших руках перехід людей на інші платформи. Створюючи наповнення для Discord та Element, ви пришвидшуєте відмову від Telegram та переход на ці платформи, і тим самим посилюєте інформаційну безпеку України. Всіх авторів закликаю переходити в Discord чи Element. Особливо зверніть увагу на Element. Даю просту ідею. Зробіть сервер чи простір для оповіщення про повітряні тривоги. Я дізнаюся про тривоги саме з місцевих груп в Telegram. Чим не ідея? А на неї вже можна новини якісь навішувати, а з часом якусь рекламу запустити. Та все ж мені б хотілося, щоб масова міграція була саме в Matrix. Він же Element. Шифрування, дзвінки, широкий функціонал та можливість вести тематичні пабліки робить його в моїх очах номером 1 для переходу. Але якщо не він, то хоча б Discord. Він не має шифрування, але це все ж краще, ніж кіт в мішку під назвою Telegram. Технічну частину я не розбирав. Не експерт в цьому. Краще почитайте та подивіться те, що я рекомендував. Там буде більше технічної інформації. Я ж зосередився саме на користувацькому досвіді та описав ці застосунки з точки зору простого користувача. Якщо ж хочете далі використовувати Telegram, користуйтеся. Просто знайте за ризики та не обговорюйте щось дуже важливе, а якщо обговорюєте, то використовуйте для цього спеціальні секретні чати. В Телеграмі є приватність, просто вона вимкнена з коробки. Хоча ще є питання до їхнього методу шифрування. Пишіть, що ви думаєте про Telegram і чи варто українцям масово мігрувати на якісь альтернативи. Традиційно, дякую своїм меценатам.
А саме, Велоріас за підписку та разовий донат, а також за разовий донат на монобанку від Ярослава чи Ігоря. Хай там як, їм обом сердечне дякую. Слідкуйте за своєю інформаційною безпекою, ставте коментарі, пишіть вподобайки, донатьте нашим захисникам. До нових зустрічей!